Після децентралізації Новоград-Волинський район включає у себе 12 громад Житомирщини. У районній раді фракцію «Слуга народу» очолює Сергій Леонець. Ми укрупнили район, тобто в Новоград-Волинський район війшли два бувших райони – Баранівський та Ємільчинський. Ми у спадок отримали борги по цих районах, зокрема по аптеках, по людях нескорочених. Тобто було дуже багато питань, які потрібно було вирішити, оприбуткувати це майно, його правильно розподілити його між ОТГ. Тобто деякі школи отримали додаткові комп'ютери, музичні школи отримали додаткові музичні інструменти для покращення роботи з дітками. У фракції кажуть, також часто за допомогою зверталися люди. За рік було більше 100 звернень. Зверталися з будь-якими проблемами соціального захисту, оформлення, допустимо, землі, там, переоформлення документів, будь-які, всі вирішувалися. За цей рік Новоград-Волинський район змінювався. Зокрема, у місті відкрили партійний офіс. Баранівська ОТГ отримала новенький шкільний автобус. А ще почалася реконструкція відрізку дороги Рогачів-Суємці. У фракції «Слуга народу» Новоград-Волинської районної ради кажуть, зміни необхідні. Зараз вони відбуваються, ці зміни. І що найскладніше, це, мабуть, в достатній кількості і в повному об'ємі забезпечити потреби територіальних громад на їхні звернення. Тобто все це треба дуже скрупульозно і правильно розподілити, щоб не обмежити жодну іншу територіальну громаду, незалежно, чи вона велика чи маленька. Фракція «Слуги народу» Новоград-Волинської районної ради і надалі планує співпрацювати з громадами району і залучати до їх розвитку обласних депутатів.